надходить від незнання того, що ти робиш. Уоррен Баффет. Біржові університети на Бізнес Радіо. У середу з 10 до 11, у четвер з 8 до 9. Наші знання збагачують. Реклама Бізнес Радіо. Зростання інвестицій в агросектор через злиття та поглинання. Альтернативи фінансування сектору. Ефективне виробництво в умовах падіння кредитування. Ключові питання інвестування в агросектор України. Конференція «Аграрні інвестиції». МТР. 8 листопада. Київ. Президент Готель. Реклама на Бізнес Радіо. 537-3737. Куда, блядь? Ой, еще, блядь, шокер.